Понад 100 робіт, вишитих нитками та бісером, створила мешканка Нового Ксенія Корнієнко, яка попри свій поважний вік продовжує працювати над виготовленням неповторних картин і ікон. Свою любов до національного мистецтва Ксенія Севастіанівна пронесла через це життя, а навчилася вона вишивати у дитинстві в свого батька. Папа у мене з фронту прийшов, він прийшов інвалідом. Вот. И зимние вечера в деревне. И он начал вышивать. Он шил, вышивал. Ну, в общем, вот так склонность к этому у него была. И я это самое смотрела, ну, и видела, что нравится мне. Жінка згадує, що у післявоєнні роки вишивка була єдиною прикрасою в їх скромній оселі. И вот когда была у нас хатка, и старались чем-то приукрасить, Я с самого детства занималась, вот скатерку вышью или какой-то это самое уголочек. И кажется, что это красиво и хорошо и для меня, в общем, для души. У дитинстві, розповідає Ксенія Севастіанівна, навіть нитки для вишивання були проблемою. Щоб знайти потрібний відтінок, доводилося прикласти чимало зусиль або розпускати якусь тканину. Папа, он вышивал, он и чулки распускал, он где какую ниточку. Бывала ткань такая, попадется ткань, вытянешь ниточку такую, как надо. В общем, это было сложно. Сейчас это проще, простого, что можно найти нитку, можно подобрать тон. Жінка наголошує, що вишивання – це досить кропітка праця, яка потребує відповідного стану душі. Тому у повсякденних турботах їй не завжди вдавалося знаходити час для свого захоплення. Ми працювали, у мене 40 років стажу, сім'ї, ну все, це, ну, життя. От, тому вишивала тільки в свободні хвилини. От, і так, для того, щоб вишивати, треба спокійствие і, якщо успокоїти себе. Кожна вишита картина має свої особливості. Та за словами майстрині, всі вони однаково близькі її серцю. В кожну жінка вклала часточку своєї душі. Хоча є вироби, які надовго запам'ятовуються через техніку виконання. Вот это олені в лунном світі. Це моя остання робота. Вона тяжелая. Є легкі роботи, яркі нитки, там це все. То вишивається швидше все, а є такі, що треба посидіти. Ксенія Корнієнко зазначила, що їй більше до душі вишивка ниткою, хоча ця техніка важча за вишивку бісером. В бісері там взагалі нічого складного немає, абсолютно. Ну, бісер, мені здається, він не передасть те, що передасть нитка. От, нитка, там багато відтінків, відтінки виражені. А бісер – це яркість. Свої вироби Ксенія Севастіанівна створює не задля продажу, а заради самого процесу творчості, а потім дарує поробки рідним та друзям. Її роботи завжди займають почесне місце на районних виставках декоративно-ужиткового мистецтва.